Шановні громадяни, мешканці нашого міста, звертаємося до вас з великим проханням, так як з грудня місяця ввійшов в дію закон України про надання публічних електронних публічних послуг з реєстрації місця проживання. Згідно цього закону, людина може зареєструвати своє місце проживання навіть в електронному вигляді через портал «Дія». І коли ми почали працювати в державних реєстрах, в реєстрі територіальної громади, ми зіткнулися з проблемою в тому, що ці реєстри не наповнені або інформація в них не актуальна. Ви могли десь прописатися в іншому місці, а бути зареєстрованому у Посмілі в цьому реєстрі. І в зв'язку з цим велике прохання всім підійти до нас, підійти в Центр надання адміністративних послуг для актуалізації інформації в реєстрах, при собі мати паспорт, мати код платника податку, і якщо діти, то свідоцтво про народження дітей. Не обов'язково приходити всім членам сім'ї, можна прийти одній особі, принести ці документи, і ми вносимо дані в ці реєстри. Для вас це значно покращить відвідування ЦНАПу. Коли ми вже зможемо наповнити ці реєстри, вам не треба буде приходити до нас за довідками, довідками для комунальних підприємств, довідки для субсидій, для пільг. І так, як я говорила вже про цей закон, який війшов з грудня місяця, згідно цього закону, в паспорті не ставиться зараз штамп. Тому вас будуть скрізь вимагати і в банках, і в будь-яких інстанціях, де ви будете звертатись, вас будуть вимагати довідку про реєстрацію місця проживання. Щоб ви не ходили до нас, не чекали черги, навіть люба інша послуга, не обов'язково довідка. Якщо в нас буде ця інформація про ваші дані в наших реєстрах, це значно покращить для вас відвідування, для вас і для нас.